24 число у мене на роботі почалося формально, тому що опівночі це ще був ефір «Свободи слова», наскільки я пригадую. Ну, тобто я ще був на ICTV. Ми тоді, це була вже напружена дуже ситуація, ми ефірили щодня, не лише в понеділок, як завжди, а щодня. Це була середа, ми відефірили, перейшло на четвер, я поїхав додому і десь по першій, десь під другу ліг спати, як завжди. А десь перед п'ятою, о п'ятій, мене розбудив телефонний дзвінок. Це був продюсер. Я завжди вимикаю телефон, коли лягаю, а тут чомусь не вимкнув, забув. Втомився, забув і розбудив дзвінок. Я взяв трубку, а він каже: «Почалося». Одна фраза. І я такий: «Що почалося?» А він каже: «Ну, війна, росіяни почали бомбардування, щось таке». І я почув, ну, почав прослухатися, я чую вибухи. А ми живемо в Бучі, у нас приватний будинок, по прямій 2-3 кілометри до Гостомельського аеропорту. Ну і ми відразу, я розбудив дружину, пояснив коротко, що відбувається. Ми розбудили дітей, пояснили, що відбувається. Благо, вони в курсі, що у нас війна від 14-го року. І це був їхній постійний страх нападу росіян. Вони постійно про це говорили. І в цьому сенсі я почуваюся трошки перед ними винним. Чому? Бо вони питали, чи не нападуть вони на Бучу. Це був страх дітей. Ну, що раз у нас війна, то можуть росіяни напасти і на Бучу. Ну, ніби логічно. Дитяча логіка тут працювала значно ліпше, ніж доросла. І ми з Танею, дружиною, заспокоювали, що ні, ну, війна, вона від нас далеко, вона, звичайно, впливає на наше життя, але вони сюди не нападуть. І тут вони нападають. Це подкаст «Тут і тепер». Мене звати Ольга Сніцарчук. Тут ми говоримо з українськими журналістами про війну і те, який вибір вона змусила їх зробити. Це розмова з Вадимом Карпяком, телеведучим. Якщо говорити, окреслювати всю цю розмову, то для мене це як ноктюрн на різні теми. В принципі, з Карпяком дуже легко заноситися в якісь несподівані теми, і тому тут в цій розмові будуть і життєві замальовки, і херсонці, і мова, і меми, і трошки музики, і навіть дитяча інтуїція. Був чіткий план А, без Б, В, Г, Г. Так, що коли починається, то треба виїздити. Мені на роботу, очевидно. Тані з дітьми геть. Бак ми тримали останній місяць постійно повний. 20 літрів бензину. І трохи в різних валютах грошей, щоб була готівка. Невідомо, що з банківською системою. Ніякої тривожної валізки, запасу продуктів, води, звісно ж, не було. В цьому ми типові українці, на жаль. Ти розумів, коли йшов на роботу з 24 лютого, відправивши родину, що ти так надовго ні, туди йдеш? Ні, абсолютно не розумів. Я ще 24 лютого телефонував тестові, який залишився, який, це ж моя окрема сімейна трагедія, в лютому тесть переїхав провідати внуків з Херсона, до речі. І на 25 лютого у нього були квитки назад. І я тестові зранку 24-го пропонував: сідайте в машину, ще там дітей можна потиснути, і виїздіть на Західну Україну до мого батька в Коломию. А він сказав: та ні, ну я завтра поїду назад у Херсон, це ж, ну, війна всюди, я поїду в Херсон, назад я вже тут. Ні, 24 лютого я йому ще телефонував, що я сьогодні не приїду, я переночую на роботі, а 25-го вже не можна було виїхати отак просто з Бучі. І він так і залишився, і тільки 11 березня ми його гуманітарним коридором змогли вивезти. Він там по підвалах з сусідами. Перезнайомився з усіма моїми сусідами, вже знає тих, кого я і не знаю, на дальніх вулицях. Ну, але він їздив в Херсон, а потім ні, не їздив. Ні, з того часу він взагалі не все, був в Херсоні. Він до 11 березня він сидів в Бучі, потім я його забрав, ну, він поїхав, виїхав в Київ, ми його зустріли з колегами на вокзалі, і він жив зі мною в офісі каналу ICTV, а зараз вернувся назад в Бучу. Нема зв'язку з Херсоном, нема туди можливості поїхати. Він фактично жив в Ютубі. Він дивився марафон, дивився, що міг знаходити в Ютубі.
як і всіх нас, його цей з'їдав внутрішній гнів і потреба в інформації будь-якій. Він постійно цілими днями споживав цей контент. Я інколи бачив, що це якісь фейки, щось проводив ці постійно летючки, що як розрізняти інформацію. Ну, що кажу, ви слухай, ну дивіться, ну це ж брешуть. Отут. Тобто, причому, фейки навіть не російські, а якісь такі проукраїнські, можливо, створені росіянами, але якісь або ура-патріотичні з таким, висвітленням інформації на занадто мажорній ноті, щось там, коли ситуація зовсім інша. І він от в цьому всьому жив. Я боровся з цим і заставляв його якісь фільми хоча б дивитися, книжок йому познаходив, щоб він читав, він любить читати. Якось відволікати трохи від цього. А хіба це реально зараз в цей час дивитись фільми і книжки? Я так зразу пронаболіли за одну. Так, я теж не можу особливо, але, я робив, що міг. Треба було людину витягнути з цього інформаційного трешу. Витягнув? Та ні, напевно. Але, я його розумію. Він шукає зараз інформацію. Він все дивиться про Херсон. Там сім'я його залишилася. У нього друга сім'я. І він все дивиться про Херсон. Він вірить в те, що Херсон... Та ми всі віримо, та, що він повернеться. Я скажу, невдовзі повернеться. Ну, так. Він... Якщо ми говоримо про категорію віри, то так, вона така ірраціональна. Це, до речі, одна з моїх останніх тем для медитацій, фраза «віримо в ЗСУ». Ніби вона дуже хороша, але я покладаюся все-таки не на віру в ЗСУ, а на знання, що ЗСУ можуть. Бо віра – це щось таке ірраціональне, ніби воно не підкріплене досвідом, а досвід наших Збройних сил показує, що не лише вірою, а й практикою, дуже такими прагматичними речами треба займатися і допомагати ЗСУ. Мало вірити в ЗСУ. Їм треба допомагати. Перша твоя поїздка в Бучу опісля того. Ти казав, що ти на початку квітня так, повернувся. 3 квітня тільки оголосили. 3-го, так? Так, ми зразу поїхали. Я розумію, це буде тяжко, але можеш описати, що це за поїздка була, що ти побачив, і чи ти думав таке побачити? Ну, це був 3 квітня, це тільки все починалося туди, оці наїзди, ще мало людей було, і ніби туди ще не був в'їзд дозволений, але журналістів, до речі, там було вже багато. Тобто, хоча в'їзд і заборонений був, але якось всі туди в'їжджали, і ми теж. Ми попросили дозволу, я пам'ятаю, Міністерства внутрішніх справ. Нам виділили навіть охорону, бо це норма була, що мусить бути якась охорона. Ми з поліцією туди приїхали. І запах стояв. Це, зараз його нема, зараз він тільки в Бучі відчувається біля місць такого найбільшого руйнування. Ще є кілька таких центрів в Бучі в центрі. Коли цей гарі запах паленого такий потужний, а там він був фактично поки що тоді всюди. Техніка, тіла ще лежали десь на яблунці, отам. І це був і погода. Була якраз жахлива погода. Дощик то накрапав, то не накрапав. Було сіро. Сонця не було, хмари низькі, і дуже жахливо тисло на психіку. Тобто ти їдеш, і ти розумієш, що це. І люди. Моє найбільше враження – це люди, які самі готові були підходити і говорити. Тобто відчувалося, що люди хочуть говорити. Навіть не треба було їх просити на камеру щось говорити. Вони всі говорили, всім була потреба виговоритись. І що було для мене найстрашніше, вони, ті, з ким я говорив, але це без винятку було, вони, коли ти запитував їх про росіян, вони казали щось на кшталт того, що, у нас хороші стояли. І коли я уточнюю, що значить хороші, це не вбили. Тобто вбивали, десь отам на Яблунці вбивали, десь там ніби на Новаторі щось було. На Лучистому. А у нас хороші стояли. Тобто, це оцей Стокгольмський синдром заручника, що раз ми вижили, то вони були хороші.
в цьому сенсі. Це було найжахливіше слухати, бо ти приїжджаєш з Києва, у тебе зовсім інше уявлення. Ну, ясно, що повітряні тривоги, те, що прилітає в Київ, туди-сюди, але, ну, можна сказати, що я вас розумію. Насправді ні. Тобто зрозуміти це може тільки той, хто пережив цей місяць окупації. Він може зрозуміти. Не факт, що може передати весь цей жах. І це дуже було незвично чути оце все. Тобто вони не виправдовували росіян. Ні, вони говорили, що погані, все-все. Але от коли заходила мова про цю особисту травму, то вони були готові визнати їх хорошими. Ну, такими умовно хорошими. Ну, так. Да? Але я ж кажу, це для журналістського вуха, чи це для вуха людини, яка не була в цій окупації в Бучі, воно звучало так, ну, мені зразу я камертону цей десь ловив, що щось не те, щось не те. Оце було. А потім я попросився, щоб поїхати подивитися, в якій ситуації хата. Ми під'їхали до хати. Я побачив своїх сусідів, які пережили окупацію алкоголіків. Вони пережили. П'яні були. І щасливі. Не просихали чи що? Ну так, ті інші сусіди казали, що так, не просихали. Ну, тобто вони можуть навіть не усвідомити, що це було. Та ні, я думаю, що це було, точніше. Потім я розпитував, що жалілися, але вони і раніше не особливо мали повагу сусідів інших, а зараз то мені там один казав, що взагалі ну, каже, я з ними ніколи тепер не буду спілкуватися, вони з руськими пили. От. Хата виявилася ціла, на щастя. Ну, один прильот, дірка. Пощастило. 30 сантиметрів в сторону загорілася хата всередині, а так, ну, впало на цей, як це називається, на підлогу, і підлога не загорілася, цей ламінат. Тяжко горить, на щастя. Так, видно, там килимок обпалило біля ліжка, але нічого не почало горіти. Якби трошки в сторону, на матрас чи під матрас, то під ліжко було би значно гірше. Ну і так, осколками щось посікло. Ти так описуєш, і якось зразу зрозуміла, що, ну, що немає. Я просто, знаєш, намагаюся сформулювати в тому плані, що мені завжди здавалося от весь цей час, що люди, які жили в Бучі і виїхали, не застали от цих жахів там, та, що їм не захочеться жити там. Але ти так описуєш хату, і що в мене складається враження, що ти не розглядаєш такого варіанту, щоб не повертатися в Бучу взагалі і не жити там. Ні, не розглядаю. Навіть ніколи про це не думав. Не думав? Ні. Ну, по-перше, мені легше, бо мені є куди повертатися. По-друге, я не пережив того, що пережило частину бучанців під окупацією. Але навіть коли я питав тих, що пережили окупацію, чи не розглядають вони варіант змінити місце проживання, і як це, вони кажуть, та ні, ну це ж наше місце, наш дім тут, ми нікуди звідси не поїдемо. Ну, з тими, якими я спілкувався. Очевидно, є частина людей, які не зможуть з якихось причин. Але моє власне враження таке, що це буде мінімальна частина. А от чисто психологічно, як перебувати от в місті, коли ти знаєш, що такі речі творилися? У мене ж немає психологічної прив'язки. Я прожив значно більше в Бучі, я в Бучі від 2013 року живу. Я прожив в мирній Бучі більше часу. І асоціація з будинком у мене все-таки не воєнного часу більше, а мирного часу, щасливого. Це хороша асоціація. Це будинок, де діти виростали, де ми гралися, де ми там дерева садили, за квітами доглядали, у Тані там квітники. Слухай, я пам'ятаю, Таня завжди дуже так трепетно і тепло розповідала про, і розповідає, вочевидь, про сад, так, про те, де вона що посадила і як вона хоче подивитися. Тому для мене думка про те, що треба кудись їхати, це думка про те, що я здаю це. Що вони заставили мене відступити від частини свого я. Бо це частина, ну, це будинок, в який ми вклали дуже багато сил, енергії і щастя. І, ну, я не відчуваю потреби відступати. Я навпаки відчуваю потребу повернути своє собі. І якраз моє перебування там, ну, повертає мені мою Бучу. Так, вона буде з цим шрамом.
Ну, але ми ж не перестаємо любити людей після операції. Я не знаю, ти от скільки разів був в Бучі після того, як... Ну, я ще можу порахувати, якщо я порахую, то це десь, напевно, буде до 10 разів. Але я стараюся тепер туди вже якось перебиратися і жити вахтовим методом. Це складно. Я без машини, громадський транспорт не найліпшим чином ходить. У мене такий графік нестабільний, він... Це мій робочий графік ефірів туди-сюди скаче, плюс поза ефірами є робота якась. Але я стараюся робити так, що коли в мене немає ефірів, то я переношу роботу на дистанційний режим і сиджу в Бучі. Це складно, бо інтернету в мене вдома ще немає. Тобто він буде дуже нескоро. Але вже є світло, газ, вода. Є тесть там. Ми відновили будинок після потрапляння в нього цього снаряду. І я хочу повернутися до, ну, хоча б якомога більш нормального життя в цьому сенсі, щоб не жити більше на роботі. А ти досі жив на роботі? Чи ну, так. Весь цей час? А де мені було жити? Я не знаю. Можливо. Та, у мене є там диванчик, кімнатка, і я там спав. Все. 3 місяці жив на роботі? Так. А як от життя на роботі виглядає? Ну, я тобі скажу, що зависнути на телебаченні – це не найгірша ідея. Так, я розумію, що багато хто залишився та, в таких умовах. Ну, бо я дивися, я приїхав 24 числа зранку на роботу в зимовому. В зимовому. Все, що на мені було, я ж збирався ввечері повернутися. І я ж повернувся наступний раз, я приїхав, зайшов у хату 3 квітня. Тобто в мене відразу виникла потреба, як мінімум, в білизні, в шкарпетках, зубна паста, зубна щітка, ну, якісь... Базові речі. Та. А де ти це все взяв? Ну, що міг, купив. Одяг було неможливо купити зразу, тому гардеробна телеканалу ICTV мені в поміч. Там зразу щось, якісь знайшлися штани, футболки, щось таке. Там є пралька, там є душові. Ну, звучить як реклама готелю прямо. Закритого комплексу. Так, так. Бо там охорона. Для обраних, для обраних. Скажи, будь ласка, ну кухня, тобто це все. Так, все є. Чи це, як це все в воєнний час виглядало? Ну, всі тому там що я жили. Пам'ятаю, не все працювало. Так, ну всі там жили. Всі жили. Ну, скільки вас там жило? Ну, наскільки десятків людей, ті, які видавали ефір, тобто хто там завис. Бомбосховище, обладнали бомбосховище, добре, воно в сусідньому будинку відразу житловому. І це було, я сміявся, що це приклад партнерства приватного бізнесу і громадянського суспільства, коли канал обладнав бомбосховище, нормально застелили підлогу лінолеумом, утеплили стіни, Wi-Fi провели, світло, ну, щоб можна було там ховатися. Слухай, ну це вже прямо, ця не, я хотіла сказати на стрічку, але це вже серіал можна просто. Та, обігрівачі тут втягнули. З тестем в одній з головних ролей. От, і тесть там теж, оце давав собі раду. Нас трошки підгодовували волонтери, ну, бо з їжею була проблема на початках, але і це вирішилося. У нас кафе там внизу для працівників. І воно не працювало, але в них було багато заморожених продуктів. І вони дозволили нам приходити і тягати щось звідси? Так, тягати звідти, щоб ми не померли з голоду. Так що ми навіть там влаштовували якісь собі вечері. Довелося, правда, наш головний оператор, він прекрасно готує. І він опанував цю величезну, ну це ж промислова плита якась така. І він на ній там це щось готував. Ви фільмували це? Я так завбачливо запитаю. Хтось там фільмував. Та, є. На телефонах колег багато компрометуючих таких відео. Ну, мені цікаво, і насправді, як, по-перше, тобі захочеться бачити з цих колег, тому що це, по суті, була така вже робоча сім'я, і ви не остогидли одне одному за весь цей час? Чи за рахунок того, що було дуже багато всього інформаційного, ви не встигли набридати? Ні, ти знаєш, хороше запитання. Якось я навіть не думав, що вони мені не остогидли. Ні. Обставини такі були, особливі. Коли йшлося не про якісь особисті стосунки, йшлося про щось більше.
Я не можу зараз це описати словами, це треба добре покумекати, але ніяких там скандалів чи щось, от притирань якось не було. Тобто мова йшла про виживання. Я думаю, це якийсь біологічний рівень, коли зграя збивається, і мова йде про виживання. І тоді оці всі соціальні моменти, вони притираються дуже швидко. Зрештою, ну, що таке наші скандали? Це зона комфорту, і якось психологи це таким гарним словом називають адаптивний рівень. Тобто це питання, твоя скандальність – це твій адаптивний рівень. Якщо він високий, і ти адаптуєшся швидко, то ти не скандальний. Це я завжди хвалюся, що ми з коханою живемо вже там 13-й рік, і ми ще жодного разу не сварилися так нормально, по-крупному. Ну так, щось там десь обмінялися чимось, щось незадоволений, сказали туди, але ну, сварки не було. І я якось нашій спільній знайомій психологині кажу, що от дивися, який у нас щасливий шлюб. А вона каже, так у вас просто ні. Вона каже, ну чого, у вас просто в обидвох високий адаптивний рівень, ви ну, адаптуєтеся. А якщо є у когось високий, а в когось низький, то це, або вдвох низький, то це каже, ну, розлучення і все. Угу. От. Тому ну, психологи мають властивість, так біологічно все пояснювати. Препарувати всі. От, але під цим кутом у всіх тоді був високий адаптивний рівень, всі дуже адаптувалися і розуміли, що ми в одному човні, якщо хтось буде гребти не в ту сторону, то ми не вигребемо. Тому якось от ти запитала, я і подумав, що дійсно... Ну, я просто собі намагаюся уявити, от ви всі там варитеся на роботі. У нас був бонус. Який? Невеличкі запаси вина на каналі. А, ну так треба було з цього починати. Тобто гітара теж була? Ні. Воєнна. Ні, але потім я почав відновив свої заняття на піаніно. Я в 20-му році, це на мене так повпливав, вже ж був карантин. Я вирішив нарешті реалізувати свою давню мрію, навчитися грати на піаніно. І тут десь наприкінці березня телефонує моя викладачка, з якою я займаюся, каже, ти не хочеш продовжити? Я кажу, Наталка, я на каналі, в країні війна, піаніно в Бучі. Чи цілий будинок в Бучі, я не знаю. Про піаніно взагалі мовчу. Але чому б мені не зіграти зараз Вона каже, Шопена? Піаніно я влаштую, ну ніби цю синтезатор, каже, я можу, знайомий є, і зараз він не потрібен, якщо хочеш, давай. Я думаю, ну чому б ні, зрештою, ну це така якась ідея нормальності, що навіть в цій ситуації треба залишатися людиною. І це мене врятувало в дуже багатьох моментах. Сідаєш і вчишся. Я ж не граю, тобто, ну як, я знаю кілька мелодій, все, я дуже повільно читаю ноти. Але можливість сісти за інструмент і просто щось пограти, те, що ти знаєш. А що ти знаєш, і що ти грав? Ну, я так намагаюся просто уявити до кінця цю атмосферу. У мене такий ну, примітивний поп-набір з класики. Там елементарна версія «Ранку» Гріга, трошки «Зелені рукави», це народна британська пісня. У мене там минует Баха один, минует Моцарта один. І оця... Арія Баха, така Air, вона називається теж. От, ну, вона в повному виконанні, це десь трошки більше, ніж 3 хвилини. Це те, що я можу ніби так зіграти на академ-концерті, якби довелося. Ну, і зараз кілька ще в розробці, я вивчаю. Я просто, і що, ніхто не сказав в якийсь момент, особливо, коли ти вивчав ноти. Дорогий Вадиме, припини. Ні, я... Або навпаки казали, браво, браво, я маестро, розважте нас. Я благий чоловіколюбець, я займаюся музикою у себе в редакції, і цього майже ніхто не чує. Як це? Ну так, то... я ж... Ти звук не включав, чи як це? Ні, ну у нас великий канал, я в себе йду в редакцію, там стоїть ця дошка, чи... ну це дошка такий сленговий вислів, цей синтезатор, я там граю. Я ж не виношу це в студію. Хоча є, постійно колеги мене добивають, що треба зробити зі свічками вечір класичної музики в моєму виконанні. Мені дуже дивно, що ви за 3 місяці проживання на каналі цього не зробили. Ну, по-перше, інструмент з'явився не відразу, а по-друге, я сором'язливий піаніст. Крім того, що ти сором'язливий піаніст, ти ще й сором'язливий дзвонар. Як ти став дзвонарем? Розкажи цю прекрасну історію. Ні, не хапайся за шию, тому що це дуже цікаво. Ну як, я дзвонар теж сором'язливий. Я один раз дзвонив.
але зате на вербну неділю. Ми приїхали якраз в Бучу знімати, тому що ми з групою знімальною фіксували, що в Бучі було після того, як її звільнили від росіян. І це було вербна неділя. І приїхали в церкву, біля якої це масове поховання було. Іде оператор за мною, і я попереду, і ми якраз хочемо зайти всередину, просто оглянутись, ми тільки під'їхали. І звідти дуже швидко вискакує жінка, хапає мене так за руку, яким командним тоном каже: «Іди зі мною». Перша думка така була, я думаю, напевно, її знімальні групи вже задовбали. А вона, видно, вона в хустці, на голові покрита голова, я зрозумів, що вона, напевно, в церкві допомагає, щось працює. Думаю, напевно, вже ці знімальні групи задовбали. Тут я з камерою йду, бо мені видно, що я журналіст, за мною камера, і всі ви лазите і лазите ніби. І я так, куди йти? Ти чоловік. Треба допомога. Каже, зараз будуть вірою читати, а нема кому в дзвони бути. Я сама не справлюсь. А ти чоловік. Мені треба чоловік. Пішли. І камера зразу бігом це фіксувати. І так я став дзвонарем. Я на вербну неділю в Бучанській оцій церкві дзвонив у дзвони. Я зрозумів, що мені сподобалося. Потік інформаційний шалений. Тобто, по-справжньому важливих новин не так багато, але шуму цього інформаційного дуже багато. Як узнати, що людям важливо, а що ні? Потім, яку воєнну інформацію давати? З ким її давати? Це вже постійний вибір, щоденний. А що можна сказати, а що не можна? От включаєш бійця якогось. А що ти можеш його спитати? А інколи людина ж може щось відповісти, а потім, якщо це режим прямого ефіру, ти ж не викинеш це. А він випадково може здати чиюсь позицію. Чи щось сказати таке, що пошкодить іншим людям. Тобто, я правильно розумію, паралельно, поки ти ведеш прямий ефір, я так собі екстраполюю, як це відбувається. Постійно в голові йде другий діалог. О Боже, що він говорить, о Боже, що я запитую. Це постійна самоцензура. Але це самоцензура не мирного часу, а це самоцензура воєнного часу. І вона значно в рази гірша, бо ти розумієш, що якщо десь щось не так, то це справді життя людей. В мирний час як? Ти щось не так сказав, тебе не так зрозуміли, ти можеш потім перепросити, випустити прес-реліз чи щось пояснити. А тут всі люди мають право на помилку. Просто ціна цієї помилки зараз в рази більша. І оцей вибір, він постійно тисне, і з цим треба щось робити, якось давати собі раду. А що з цим можна робити? Кожен якось сам, напевно, знаходить собі, що з цим робити. Я стараюся діяти відповідно до своїх уявлень про добро і зло, і про професійні стандарти. Не знаєш, як робити, роби, як треба. Слухай, ти ж тепер орденоносний, а я навіть не згадала про це одразу, так що я вітаю. Я ще сам орденоносець, точніше. Так, я ще сам не звик до цієї ролі. Але, ніби це ж не найважливіше в житті. Хоча не буду приховувати, це було приємною несподіванкою. Я не знав до останнього моменту. А як ти ставишся взагалі до таких речей? Як журналіст, мені, звичайно, говорить оце цехове, що для мене нібито дуже цінна нагорода була б цехова. Так цехова вже є цілий Пуліцер. Камон. Це такий іграшковий Пуліцер. Не справжній? Та ні, справжній. Відзначили десь там усіх журналістів, це питання до обговорення, тобто і тих, хто працював на Росію в тому числі. Шарій формально теж український журналіст, він себе таким називає. Там же ж відзначено... Ні, давай не будемо називати його журналістом. Це про інше. В тексті Пуліцера не сказано, кого саме. Там сказано всіх українських журналістів. Всі українські журналісти – це питання, а Національна спілка журналістів.
там же ж до теж... якої теж дуже багато питань. Так. Да. Ну, тому властиво, це, я ж кажу, це такий іграшковий Пуліцер. Про нього приємна відзнака, так, але в резюме я його не впишу. А орден впишеш? А орден можна вписати. Ну, зрештою, орден дає держава. Так, це правда. І якщо ми вважаємо по-правильному, що держава – це ми, не я, а ми всі разом, ми ж всі державу творимо, та? То окей. Ну, я не бачу якихось застережень, чому я не можу від держави прийняти орден. Ні, тут взагалі не йдеться про те, що ти не можеш. Навпаки, тому... дуже багато хто говорить про те, що ти допомагав в цей час триматися в рівновазі, гумором, якимось своїм живим ставленням, тому це заслужений орден, і тут не йдеться про те, що ти не можеш. Ні, тому я кажу, що для мене це цілком ок, це приємно. Та, я не буду приховувати, що от, я не хотів, знав би, відмовився. Ні. Ні, я не знав, але і відмовлятися, якби навіть знав, то я би не став. Я винятково запитую, тому що вчора спілкувалася теж з одним з орденоносних колег, і він казав, о Боже, хіба я заслужив? Та, ну, от, і я бачу оці от муки, які зараз всіх є, так. Цей синдром. Чи достатньо я роблю для Збройних сил, чи достатньо я роблю для перемоги, для ближніх, а чи заслужив я орден? Ці муки, вони завжди є. Ну, але раз уже... є орден, є нагородження, то я стараюся прийняти це і насолодитися. Ну, як, наскільки це можливо, звичайно. Але тепер усвідомити цей факт. І не носитися, і всіх не задовбувати своїми муками сумління, чи заслужив я цей орден. Не мені, зрештою, вирішувати. Тобто вирішують ті, хто ухвалює рішення про нагородження. Це їх треба питати тоді, заслужив чи ні. Там же ж мотивувальної частини я не бачив. За що? Це за сукупністю мені скоєного. Мені здається, її не впишуть. Так. Хоча було б цікаво прочитати тобі, напевно, самому. Так. Правда? Слухай, про Пуліцера згадали, і теж не можу не спитати, щоб уже оцей блок журналістський до тями привести. На підставі твого допису ти зробив звернення в Пуліцера, щоб відкликати премію в Дюранті. Мені цікаво, чи була якась реакція, ну, крім внутрішньоцехової реакції, ну, раптом хтось передавав привіти з комітету Пуліцерівського? Ні. Не передавали? Ні, не передавали привітів. До мене нічого такого не доходило. Може, комусь з колег. Це ж вже не перше таке звернення. І, ну, чесно кажучи, я так і підозрював, що вони не будуть реагувати. Але це важливо для нас, як спільноти, було зафіксувати цей момент, що якщо вже ви згадуєте українських журналістів і всіх, то було б варто прислухатися, тому що обставини так складаються. І ніби це питання навіть самоповаги. Це ж фактично так, як висловлювання з приводу цих ведучих телемарафону, які раніше працювали з російськими наративами. То якщо вже я опинився з ними в одному човні, то я зафіксую свою позицію. Так, і я її зафіксував. Була навіть реакція влади, вони пояснили, чому. Не на часі не сваритися, на часі, так. Ай-яй-яй. Але для мене важливо, якщо людина має переконання якісь, то є момент, коли їх треба зафіксувати. Вони можуть бути при тобі тривалий час, але є момент, коли їх треба зафіксувати публічно. Якраз для того, щоб уберегти свої переконання, якщо ти в них віриш. Попри те, що є такі страшні філософські думки, та в кожного з нас, що тобі допомагає бути оптимістичним? В тому числі, коли ти спілкуєшся з глядачами, яких треба якось підбадьорити? Чи їх не треба підбадьорювати? Але мені здається, що ти намагаєшся. Ну як? Дивися, я не те, що прямо стараюся їх підбадьорити. Мені здається, що якщо вже ти ведучий телевізійний в таких обставинах, то ти мусиш випромінювати спокій. Телевізор, він дуже мультиплікує те, що відбувається. І якщо людина нервується і переживає, і бачить, що з екрана телевізора теж нервують і переживають,
то це подвоює переживання глядача. Телевізор же ж в нашому, ну, як я його розумію, він для чого? Щоб людина отримувала інформацію і могла в ній розібратися, що відбувається. Тобто тут, мені здається, якраз емоцію треба приглушувати і трошки додавати раціо. Дуже багато моїх колег якраз давлять на емоцію. А навіщо? Ну, по-перше, це простіше. Це простіше, тому що це треба себе тримати в руках, коли ти говориш. А по-друге, це отримує відгук. Значно активніший, ніж раціональне. Тобто журналістика взагалі, за моїми спостереженнями, стала останніми роками дуже емоційною. Занадто, можливо, емоційною. Ну, це така примітивізація? Ну, легко цим словом користуватися. Я б не сказав, що це може примітивізація. Ну, коли до емоцій, так? Коли ти більше, ніж до рацію, йдеш до емоцій. Ну, так. Скажімо так, це не мій шлях. Угу. Я все-таки людина раціонального складу мислення. І я вважаю, що треба триматися оцього спокою. І тоді люди будуть... Ну, для багатьох людей телевізор – це ж рольова модель. Якщо це показують по телевізору, значить це там правильно. Це популярно. І якщо там всі нервуються, то і в суспільстві буде наростати це знервування. Так? Тому... Я знаю, мені дуже багато людей казали, що вони заспокоюються, коли вони дивляться, як я це роблю, як я веду свою частину марафону. Але це не тому, що я спеціально їх заспокоюю. Я просто не даю вихлюпуватися своїм емоціям. Я просто причому, сам так заспокоююся. Так, причому я стараюся з позитивними теж. Ну, їх легше якось вихлюпувати інколи десь. І можна піджартувати, якщо для цього є момент вдалий. Але от в Ортегі Гассета, в його роздумах про мистецтво, є таке дуже цікаве порівняння, воно мені подобається, про те, що ніби мистецтво раніше це було як скло, через яке люди дивилися на світ. І тому реалістичність зображення була дуже важлива. Але потім, коли з'явилася фотографія, реалістичність вже відійшла на інший план. І тоді митці починають прикрашати це скло, щоб люди дивилися от отак на нього. Якось це скло забарвлюють. І люди тоді хочуть подивитися, а як от Далі дивиться на світ, а? Або Малевич. Журналістика, мені здається, це гарна метафора для журналістики. Журналістика повинна бути тою лупою, тим збільшувальним склом, який показує, як воно. Але журналіст не повинен його розмальовувати і прикрашати, чи навпаки фарби туди чорної наганяти. Він повинен показати, як воно і збільшити, але не домішувати свої емоції до цього. Він, грубо кажучи, повинен вимити це скло до прозорого так. стану. Тобто, якщо там щось погане, і ти бачиш, що це щось погане, то не треба себе стримувати і ховатися за міфічними стандартами нейтральності. Ні. Тому що якщо вбивство, то це вбивство. І ти не уникнеш цього слова. Якщо це вибух, то це вибух, а не хлопок. Бавовна. Бавовна, так. Ще один мем. Цікаво, чи зрозуміють його внуки. Я не знаю, ми тут поставимо зірочку. Так. От, мені про це йдеться. Що треба казати на чорне-чорне, на біле-біле, але при цьому не старатися біле квіточками розмалювати, а чорне ще більше загнати в темряву. До речі, подобається те, що у нас з'являються оці меми такі. Я сам стараюся уникати всіх оцих цитат з радянських кінофільмів і обривати ці стосунки з цим радянським культурним простором. І мені завжди бракувало оцих українських, питомо-українських мемів. Вони, як правило, були або з класики, або з подрів'янського. Зараз їх більше, це означає, що культурний простір, ну так,
насичується. А є взагалі можливість у нас всіх переламати це? Тому що я це теж обговорювала з подругою, і це насправді дуже тяжко, коли ти звик продовжувати речення якоїсь цитатою, та тільки вам двом зрозуміли з дитинства якогось, та, а немає замінника, і ти себе кусаєш за язик, тому що ти не хочеш цього навіть не те, що від інших, від себе чути. Є, звичайно. А як? А це поступово природнім чином буде. Ну, от я свого 14-річного сина уже неодноразово ловив на тому, що він взагалі не розуміє, навіть десь коли чує щось там, ну, якісь ці цитати з операції І, чи щось там. Він взагалі не розуміє, про що йдеться. Це прекрасно. Ну, тобто для нього це якась стара інкогніта, і він навіть не хоче, ну, дізнаватися чи дивитися їх, каже, не цікаво. Ну, у них своя, тобто це ризик той, що це дуже швидко змінюється, і ну, меми не живуть довше покоління фактично зараз. Слухай, ну вони в принципі, це навіть не про покоління, меми можуть уже через рік бути забуті. Ну є якісь такі стандартніші, довші, ну які ми вбираємо ніби як основу культури, той же ж Еней був парубок моторний, це ж теж мем. Фактично. Свого роду. Так, ну, це мемчик такий, та, і він, ну, він буде жити. І такого є. Там, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Ну, це зараз всі по-іншому подивилися. Але, знову ж таки, тобі не здається, що це риторика нашої бульбашки? Тому що я теж думала, боже, ми всі так зараз прекрасно повертаємося в українську мову, бо тому що в мене в стрічці навіть ті люди, які спілкувалися російською, і страшно мене бісили, вибачте, але зараз переходять на українську. І ось я живу з цим усвідомленням і живу в своєму україномовному світі, але виходжу от в київську кав'ярню, беру каву, і мені страшно ріже вухо те, що людина там принципово не хоче переходити, навіть просто в сфері обслуговування, що є законодавчою нормою на українську. А ми тут про меми, та, про високі прям говоримо. А насправді, якщо вийти за межі бульбашки, то виявляється, що ну, все не зовсім так. Тут банально не хочуть тобі гарного вечора побажати українською. Чи це із теми не на часі? Ні, на часі. Я не маю зараз однозначної відповіді. Тобто для себе я не вирішив дуже багато речей з цього приводу. Я заспокоюю себе тим, що ситуація все одно розвивається в тому руслі, в якому б я хотів, щоб вона розвивалася. І порівнювати все треба в процесі і в динаміці. Тобто так, є речі, які мені зараз не симпатичні. Ну, це знаєш, як ходити в спортзал. Ти походив тиждень і не бачиш нарощених м'язів чи там живота плаского. І думаєш, ну що це. Але якщо ти походиш не тиждень, а 3 роки, то ти будеш бачити регулярно. Отак і тут. Тобто, вибачте за ці фізіологічні порівняння з культурними, але де ми були, умовно, в 91-му році, і де ми у 2022-му? Ми ж зробили величезний поступ. Ми зробили навіть серйозний поступ порівняно з 13-м роком. Згадай апатію 11-го, 12-го, 13-го років. Янукович. Це... Я дуже добре пам'ятаю. Це 9, справді була апатія. Це 9 чорнушна. Років тому. І де ми зараз? Тому якщо дивитися в динаміці, то все добре, все розвивається, просто не треба зупинятися. Нам би хотілося все і негайно, я розумію, ми українці, ми вимагаємо неможливого. Але треба так трошки... ми і робимо неможливе. Так, але треба трошки терпіння і, ну, об'єктивно, я дивлюся на нас, як на людей, які мають величезний потенціал до виживання. Насправді ми – це нащадки тих, хто вміє виживати професійно. Досвід України такий, на жаль, що, ну, так, щоб далеко не заходити, всі наші попередні покоління, вони мали якусь велику травму. Тобто глобально, як люди розвиваються, вони можуть інвестувати або в розвиток, або в збереження життя і в виживання. Ну, у нас немає ресурсів, щоб одночасно і займатися виживанням, і розвиватися. І українці – це чемпіони з виживання. У нас, ну, не було часу на особливий розвиток, тому що ми займалися виживанням. От. Гаразд. Перша світова війна. Покоління потрапляє в серйозну халепу. Здавалося, що наступне їхнє покоління вже нехай там тоталітарний радянський режим, але буде спокійніше. Голодомор.
тоді покоління наступне потрапляє в цю ж, це ж покоління, точніше, в Другу світову війну. Тоді здається, що їхні діти вже будуть нормальними, це покоління моїх батьків. Вони потрапляють на Чорнобиль, на розвал Союзу і 90-ті. Коли все життя, до якого вони звикли, воно ламається, і тепер, хопа, ми живемо в новій реальності. Вони, окей, це їхня травма, вони якось її переборюють, і здається, що ніби моє покоління вже потраплятиме в мирне життя. Та? Ні, у нас тепер стається 14-й рік. Тобто і ми займаємося тим, що ми виживаємо. Але ми робимо фактично це вже професійно, бо у нас багато досвідів поколінь саме для виживання. І я бачу, що ми вже навчилися неможливого. Ну, так моє враження. Ми справді навчились виживати і паралельно інвестувати частину своїх ресурсів у розвиток. Ти мене зараз заспокоїв, тому що мені здавалося, не те, що здавалося, я боялася, напевно, цього, що ми, зробивши такий стрибок, а цей стрибок він справді був, і ніхто із нас там не міг заперечити цього, ми зробили там два кроки вперед, а зараз завдяки в лапках росіянам, в лапках завдяки, а не росіянам, ми робимо три кроки назад. І дуже лячно опинитися в якомусь, в якихось умовних 90-х. Та? От нема в тебе такого відчуття? Ні, економічно ми опинимося в поганій ситуації, ми вже в ній. Так. Так. І але... як це позначиться на всьому іншому? Ну, дивися, але, по-перше, перший шлях до лікування – це ж, звичайно, усвідомлення хвороби. Ми розуміємо, де ми. А це ти розумієш, де ми? Та ні, я думаю, що ми всі розуміємо. Ну, немає людини, яка скаже, що війна принесла їй процвітання. Тобто, це хіба що ти зброєю торгуєш? Мені. Ні. Українці купують, українці не продають. Тому ми... Скидаються так. Масово. От, в цьому сенсі, ну, загальне розуміння є. Ну, всі ж відчувають на собі подорожчання, зменшення прибутків. Це все є. Але ми знаємо, як може бути. Ми маємо досвід життя значно кращого. Це означає, що ми підемо його повертати. Це значно ліпший досвід життя. Ми почали цінувати, і це, до речі, теж один з цікавих наших досвідів несподіваних, ми почали цінувати те, що ми мали. Я спілкуюся зараз з багатьма знайомими, які за кордоном. Скільки я наслухався нарікань на бюрократію європейську, скільки треба вистояти черг, часу, оці все. А де ваша Дія? А де ваші електронні оці всі? Я бачила, хтось в Сенсі не можна відкрити картку банківську без одного кліку як в додатку. Чекати два тижні, поки ви картку прийшли. Ну, а цей Wi-Fi, який не всюди знайдеш, інтернет не всюди добрий, щоб відеозв'язок тримати. Ми розбаловані. Як не можна перерахувати в телефоні гроші з картки на картку? Ми починаємо цінувати те, що у нас є, і ми будемо це повертати собі. Тому я в цьому сенсі оптиміст. Ми знаємо, як нам хочеться. І ми це будемо відбудовувати. Це тобі Таня Жахів, пане, розповідала? Не тільки. Не тільки? Не тільки. Ну, британська бюрократія, це, звичайно, британська бюрократія. Та. Але не тільки Таня. Ну, в мене і в Польщі достатньо багато людей, і в Бельгії є знайомі, і в Франції, які там опинилися. Ну, це... Це такий устрій життя. Він у них склався століттями, а ми свою бюрократію тільки вибудовуємо. І тому у нас є можливість зразу вибудовувати її якось трошки цифровіший спосіб, ніж в інших. І так само з культурою. Ми зберегли при всьому тому, скільки нас не намагалися знищити росіяни, і не тільки росіяни, ми зберегли мову, ми зберегли культуру, ідентичність. Це дуже багато. І ми її намагаємося розвинути. Має вижити хтось один. Або Росія як імперський проект, або Україна як незалежна держава. Обидва ці проекти, вони не уживаються. Ну, вони постійно перебувають в конфлікті. Сил Росії замало, щоб нас знищити. Нас забагато, фізично забагато. І ми маємо занадто цієї стійкості і виживання. Але і наших сил недостатньо, щоб повністю завалити імперський проект Росії. Тому все одно це триватиме до перемоги одного з проєктів. Я вірю, що це буде якраз наш момент, тому що ми їх породили, ми їх і мусимо знищити, як імперський проєкт. Якщо у нас буде достатньо воєнної потужності, щоб закінчити це зараз, ми готові зараз пожертвувати ще тисячами життів.
для того, щоб потім не довелося наступному поколінню жертвувати? Чи ми закриваємо десь на прийнятних для нас умовах, але розуміємо, що сам проект буде тривати, ну, ця боротьба, ця війна, вона буде тривати, тліти до наступного вибуху на зону. Але це вже будуть наші або діти, або внуки, можливо. Як вибрати? Хочеться там махнути шаблюкою і сказати, все, йдемо до Москви і далі. Ну, а порахували, скільки це буде коштувати нам життів? І чи є сенс в цьому зараз? Можливо, є. Дійсно, уберегти ненароджених, як казав Григорович. Але це конкретні люди, ненароджені, про них легко теоретизувати. Але ти мусиш мати тоді справу з конкретними живими батьками, дідами чиїмись, дружинами. Це люди з плоті і крові, з якими ти ходив в школу, в церкву, зараз пив пиво. Ти їх мусиш послати на цю смерть. І тому оцей вибір, який доведеться робити цьому суспільству, він страшний. Але його доведеться якось робити. Це справді дуже страшний вибір. Дякую за те, що ви з нами. Підписуйтеся на будь-яких зручних для вас платформах, ставте зірочки, лайки, не забувайте писати відгуки. Ми все читаємо, всьому тішимось. І до зустрічі наступного тижня.